політичний проект телерадіокомпанії «Ритм». В межах цейтноту. Всі ми звикли до того, що наші політики та можновладці зазвичай відповідають на поставлені питання довго і неконкретно. Отож, щоб уникнути зайвої демагогії, ми даємо їм на кожну відповідь лише одну хвилину, сподіваючись почути те, що стосується суті. Ви перебуваєте в межах цейтноту. У вас на відповідь одна хвилина. Час пішов. Вітаю! В ефірі програма «У межах цейтноту» та я її ведуча Ярослава Зятик. Сьогодні з нами правозахисник Сергій Мусевич. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю вас. Я нагадую правила нашої програми. Протягом однієї хвилини ви повинні дати відповідь на моє запитання. Коротке запитання дає заслужений бонус. В кінці програми я надам вам додаткові хвилини, де ви можете висловити свою думку про наше чарівне місто. Якщо ви не можете дати відповідь протягом 60 секунд, складається враження, що ви або не знаєте відповіді на моє запитання, або ви говорите неправду. У такому випадку відповідь не враховується і бали я віднімаю. Вам зрозумілі правила? Так. Тоді ми розпочинаємо. Перше запитання. Для чого ви пропагуєте біблійні заповіді? Україна знаходиться в кризі, з якої можуть вивести тільки цінності Божі. Сім'я. Сьогодні людина потерпає як особистість, сім'я, яка потерпає, і суспільство, яке потерпає. І все, що відбувається сьогодні в країні, це та деградація, яка минулого атеїстична, яка відображається сьогодні на суспільстві. І нам всім потрібно повернутися до Божих заповідей для того, щоб встановитись як особистості, як сім'ї, як громаді. Дякую за відповідь. Ваш хід, будь ласка. Ми продовжуємо. Яке майбутнє чекає українців, якщо вони оберуть заповіді Божі? Час. Хоч Бог сказав в своєму слові, що люди, які навертаються до Його слова, які беруть ці Його заповіді або цінності і використовують їх в реальному житті, тобто вони слухаються Бога, Бог обіцяє нам в своєму слові, що Він благословить цю націю, благословить цю сім'ю і благословить цих людей. Тобто благословення Боже духовне, матеріальне і душевне прийде на нашу націю. І це буде прорив нашому суспільству, і це принесе благословіння всьому суспільстві, де ми будемо всі бачити з вами, і є мир, спокій і злагода. Будь ласка, ваш хід. Відповідь врахована. Ми продовжуємо. На вашу думку, війна на Сході – це результат хибної політики минулої влади? Чи ви це бачите якось по-іншому? Хвилиночку. Політики, які зараз при владі, це наслідки минулого атеїстичного, яке ми мали. І війна на Сході так само є наслідком, результатом нашого всеукраїнського відступлення від Бога. Тобто ми, як віруючі люди, я як громадянин цього суспільства бачу одне, що те атеїстичне минуле, комунізм і все інше нам потрібно скинути ще 25 років, коли Бог нам дав можливість бути незалежною державою. Ми 25 років культивували комунізм, давали йому розвиватися, давали атеїстичному минулому, яке знищувало церкву, Біблію, людей. Ми давали йому бути на наших просторах, і це привело до того, що ми сьогодні маємо. Будь ласка, ваш хід. Відповідь врахована. Ми продовжуємо. Пане Сергію, чого варто очікувати рівнянам в економічній та політичній перспективі, зважаючи на різні зміни у законодавстві? Те, що відбувається сьогодні в суспільстві, це недолуга система, яка нав'язується людям. Наприклад, популістичні політики сьогодні нав'язують, що вони як нібито в кавичках месії, які виведуть країну з кризи. Країну аморальні люди не можуть вивести з кризи. Аморальні політики, економісти, соціальні працівники, політики тільки можуть привести країну до зла. І тому народ України має вибрати моральних людей, поставити їх на чолі себе, і це принесе нам благословення. Ваш хід. Спробую вас виграти. Будь ласка. Ми продовжуємо. Пане Сергію, чи допомагають віруючі люди нашим хлопцям на Сході? Час.
Ви, мабуть, самі були свідком, оскільки ви працюєте в телекомпанії, де віруючі, зокрема Рівненської області, дуже багато зібрали гуманітарних вантажів і направили їх в зону АТО. Люди, які залишились без даху, люди, які залишились без вікон. Сьогодні віруючі люди організовують спеціальні фонди, пожертви виділяють на це. І самі хлопці наші, зокрема мої знайомі товариші, їдуть в зону АТО і допомагають сьогодні людям облаштовувати їхнє житло, хоча б отримати те, щоб вони могли сьогодні жити, і дітям, щоб діти не мерзли. І це велика сьогодні і вдячність таким серцям, які я відкриті. Особисто дякую і волонтерам, і всім, хто це робить. І віруючі мають гарні, як кажуть, плюси в цій роботі. Будь ласка, ваш хід. Відповідь врахована, і ми продовжуємо. Що потрібно Україні для того, щоб вибратися з кризи та прокляття? Я говорю це деякі буваю, тому що я бачу один вихід. Україні потрібно національне покаяння. Від президента, уряд, депутатський корпус і всіх рівнів ми маємо усвідомлювати, що ми відступили від Бога і нам треба повернутися до Нього. Ми повинні ввести в школу молитву, Отче наш. Ми повинні Біблію поставити в школі як обов'язковий предмет для вивчення, офіційний, у всіх освітніх закладах. І це те, що в майбутньому приведе до процвітання і до благословення нашої нації. Я привожу не раз приклад Європу, Америку. Батьки, праотці заклали міцний фундамент. Тому сьогодні на хвилі і Європа, і Америка має такий фінансовий і благословений успіх. Будь ласка, ваш хід. Відповідь врахована, і ми продовжуємо. Пане Сергію, ваша думка про правління президента України Петра Порошенка? Час пішов. Президент Порошенко взяв країну в таких руїнах або в такій корупції, в беззаконні, що я, мабуть, йому навіть і не позаздрю. Дай Бог йому сили. Дай Бог йому мудрості, те, що він обіцяв людям, виконати. Дай Бог йому зупинити те беззаконня, яке є в політиці сьогодні, і покращити життя хоча б тих людей, які сьогодні соціально не захищені. Це інваліди, сироти, люди різних соціальних рівнів, які взагалі сьогодні на грані, навіть, я можу сказати, вимирання. Тобто настільки соціально упущені ці люди, незахищені, що йому, дай Боже, просто це зробити, хоча б це зробити, для того, щоб якось втримати країну від розвалу, від іншого. Друге, що я хочу сказати, це допомогти або домовитися, щоб зупинити громадянську війну, яка відбувається зараз на Сході. Максимум зусилля. Ми розуміємо, що це наслідки, але президенту сьогодні випала нелегка участь, і він має це зробити хоча б найменше, щоб загинуло наших людей. Справилися. Вчасно. Ми продовжуємо. Пане Сергію, як ви оцінюєте нову владу міста Рівне? Ну, оцінку влади я не можу дати, тому що, як кажуть, влада тільки розпочала працювати. Є певні зміни у владі, в керівництві. Хотілося б, щоб менше було популізму, більше роботи. Таких людей рівняни оцінять і дадуть їм майбутнє політичне. Пане Сергію, на вашу думку, яким має бути очільник міста? Перш за все, моральною людиною. Друге, це людина, яка має відповідати за свої слова. Всяка моральна людина, вона відповідає за свої слова. Третє, це людина має бути прикладом у відносинах у всьому перед громадою. Як громадянин має мати цю чітку біблійну позицію. Друге, мати гарну сім'ю, з якої будуть люди брати приклад. І мати
приклад в суспільстві, як очільник, як громадянин, ну і як очільник, якого вибрали. Ви правильно справляєтеся як з відповідями, так і з грою. Ми продовжуємо. Пане Сергію, які актуальні питання, на вашу думку, у місті зараз є ще не вирішеними? Тому що потрібно підтягнути комунальну сферу, утеплити всі будинки, знайти на це кошти. І на популістичні речі зараз виділяють багато коштів, дивлюсь, зокрема, є такі речі, які я не хочу називати в студії, наприклад, ну я якби зустрічаюся з очільниками міста, я постійно сварюсь і кажу, утепліть людям будинки, дайте людям тепло. Люди, які не в силах, під'їздах не мають можливості поставити двері, поставляйте їм двері. Поставляйте їм за рахунок міста, підприємств, просити допомоги підприємства. Не соромлячись, по крайній мірі, цього сказати, люди мерзуть, встановити вікна і перекрити дахи. Те, що я бачу, як ви в економічній, соціальній сфері можемо допомогти. Ваш хід. Продовжуємо далі. Є така думка, що більшість депутатів місцевих рад пов'язана з тим чи іншим бізнесом. Значна частина з яких іде у владу виключно задля лобіювання своїх бізнесових інтересів. Чи вважаєте ви таку традиційну закономірність нормою? Ну, по-перше, хочу сказати, що будь-який, мабуть, депутат або громадянин, який йде до влади, він чомусь первинно лобіює свої інтереси. Ну і що обманювати громаду? Багато депутатів моїх знайомих, зокрема, вони прийшли в депутатський корпус захистити свій бізнес від конкурентів і від людей, які, наприклад, були той минулий режим, який відбирав бізнес. Вони прийшли, щоб отримати імунітет. Ну я думаю, що з рівнянами або з виборцем рівного ми повинні бути чесними і відкритими. Ми повинні сказати, да, мене хочуть забрати, да, я хочу забезпечити імунітет мати, зокрема, на свій бізнес. Я повинен це сказати громаді, але я можу щось зробити для вас. У мене є підприємство, яке я розвинув, у мене є бандити або рейдерський захват, або ще якісь речі. Я хочу мати депутатський імунітет, але в той час я можу зробити щось і для рівного, тому що я виділяю ці кошти, плачу в бюджет і це все. Але треба з виборцем бути ну, відкритим і чесним, не обманювати, що я йду туди не для своїх інтересів, бо це неправда. Кожен, хто йде, хто має бізнес, він по-любому йде захищати свій бізнес і отримати імунітет. Ну, це я так бачу. Будь ласка, ваша відповідь врахована. Ми продовжуємо. Чи бачите ви себе у політиці через декілька років? Знаєте, скільки років я вже знаходжуся в громадськості нашого міста, мене різні політичні сили якби запрошують. Але є в політичних силах ідеї, які я не можу розділити як людина, яка вірить в Бога. Наприклад, гендерна політика. Я проти. Я проти торгівлі в неділю, коли Україна визначила для себе день. Люди, хай батьки оці, що торгують, беруть дітей, йдуть до церкви. Нам потрібен Бог. Хоча б раз в тиждень, хоча б ми маємо йти, молитися, вчити дітей молитися, тому що ви бачите, що скільки наркоманія, алкоголізм просто пожирає наше молоде покоління. І тому, якщо громада коли-небудь вирішить і мене представлять і захочуть бачити, що я представляю їхні інтереси, я не думаю, що я буду проти. Хоча я до цього не стремлюсь. Тому що я самостатня людина, я працюю і так допомагаю багатьом людям, як правозахисник. Ви встигли. Ми продовжуємо. Ваша думка про бренд міста Рівного? Скажіть, комедійні оці кільця, які зробили брендом Рівного, де сміялися вся майже область і сміються до сьогоднішнього дня, невже в нас нема речей, які показують нашу область видатною, або зроблять її знайомою, візитівкою, або бренд, наприклад, Пересотницьке Євангеліє.
Чому не показати? Пересопільський вагон, на якому присягається сам президент. Чому це не зробити брендом області і міста? Чому не зробити Острозьку Біблію, яка є великою історією слов'янських і європейських народів світу? Тому я не рахую те, що зробили, наприклад, воно є доцільне. Воно, я б сказав, дискредитувало місто наше. Я так бачу. Пане Сергію, яким ви бачите місто Рівне через 5 років? Хвилиночку. Час пішов. Я вірю, що все-таки рівняни після Майдану зросли в праведності, зросли в політичній свідомості. Я думаю, що рівняни все-таки будуть вибирати морально людей. На смітник історії підуть популісти і всілякі балакуни. І я вірю, що великий внесок в Рівне внесли і внесуть багато віруючих людей. І наше місто буде таке саме тихе, мирне, спокійне, яке воно є до сьогоднішнього дня. І багато людей, хто приїжджає сюди, кажуть, приїжджаємо як додому. Я все-таки вірю, що цей комфорт за те, що місто Рівного залишиться назавжди в серцях наших людей і наших гостей. Пан Сергію, у вас є час, і ви можете продовжити розказати свою думку, як потрібно, можливо, розвинути наше місто. Будь ласка. В розвитку міста я бачу, що, наприклад, місто або ті опущення, які в нашому місті, їх можуть підтягнути сильні люди. Сильні, моральні люди. Люди, які мають певний досвід. Люди, які щось досягли. Для мене це виражено сильно як людина, як особистість, людина, як сімейна, людина з громадською позицією. Що вона принесе в суспільство? І я бачу, що люди, які мають біблійний світогляд, вони можуть прийти в політичне життя міста, прийти в громадське життя міста і принести туди зміни. Як економічні, так і соціальні, духовні зміни. І тому я бажаю і рівнянам, і всім, хто нас дивиться і слухає, що все-таки, коли будуть вибори, чи буде можливість, і ваш голос буде цінний, він є цінний, віддайте його за моральну людину. І ви побачите, що ці люди, які відповідають за свої слова, вони вас не підведуть. Наші запитання? Ваші відповіді, короткі запитання, заслужені бонуси. І виграш, виграш на паті. Я вам дякую, пане Сергію, за розмову. Вам успіхів. Нашим глядачам нагадаю, що це програма «У межах цейтноту». В гостях сьогодні в нас був правозахисник Сергій Мусевич та я, її ведуча Ярослава Зятик. Зустрінемось! Політичний проєкт телерадіокомпанії «Ритм» в межах цейтноту. Всі ми звикли до того, що наші політики та можновладці зазвичай відповідають на поставлені питання довго і не конкретно. Отож, щоб уникнути зайвої демагогії, ми даємо їм на кожну відповідь лише одну хвилину, сподіваючись почути те, що стосується суті. Ви перебуваєте в межах цейтноту. У вас на відповідь одна хвилина. Час пішов.